Прийняття цього законопроекту про національну безпеку України виводить наш сектор безпеки на абсолютно новий рівень. Ми позбавляємось пострадянської моделі управління і переходимо на більш практичну систему НАТО. Цей законопроект був розроблений президентом, поданий і доопрацьований комітетом з питань нацбезпеки. І, як ви бачите, отримав схвальні відгуки від наших партнерів і експертів НАТО, які сказали, що він повністю поділяє всі ті цінності Північно-Атлантичного альянсу.